Мільйонер американського походження, який стояв на Майдані, а потім загинув в боях за Іловайськ. Історія життя Маркіяна Паславського схожа на сюжет пригодницького фільму з нещасливим фіналом. Про неї могли б знати лише родина бійця та його військові побратими, але її по крихтах взявся збирати столичний історик Назар Розлуцький. І так волів довести справу до кінця, що створив виставку «Нью-Йорк Іловайськ. Вибір». Руслана Козиряцька продовжить. На світлинах бійця з позивним Франко завжди видає фірмова американська посмішка. Марко Грегорій Паславський, син емігрантів з Тернопільщини, був на Майдані, а після воював на Донбасі. Він мріяв, як поїде до Штатів і покаже американцям, як українці відвоюють незалежність. Але загинув в Іловайському котлі. Чим був український Майдан, що він собою являв, що були вдягнені, озброєні, чим були українські протестувальники. Тому що речові свідчення – найкращий доказ про історію. Вже після його загибелі, його родина, котра тримала на зберіганні ці речі, передала їх в Музей Революції Гідності. В експозиції історія українсько-американця, який був пластуном, зразковим курсантом кращої військової академії США, а врешті став українським мільйонером, який віддав життя в окопі за цілісність України. Історія Марка Грегорія Паславського так вразила Назара, що він загорівся ідеєю зробити проєкт «Нью-Йорк Іловайськ. Вибір». Далеко не кожен американець українського походження піде воювати за Україну тільки тому, що на цій землі народилися його батьки. Тобто, якщо в наших всіх українських солдат був безпосередній мотив іти захищати свою батьківщину, то для Марка це просто був вибір – вибір стати українцем. На виставці 35 експонатів і близько сотні фото з сімейного архіву та зроблені професійним військовим фотокором. З любительських залишилася одна у Віталія Фоменка, який пліч-о-пліч служив з Марком у батальйоні «Донбас». Сотні інших зникли за загадкових обставин разом з гаджетом загиблого. Вставав і виходив з планшетом, щось там вже писав своє, і він казав з таким легким акцентом: «Добрий ранок, касатка». От, з нього лився такий позитив і така енергетика. Один маркіян пройшов, і ти вже на день заражений. Над створенням виставки працювали Національний музей Революції Гідності, Музей української діаспори та родина Паславських, яка передала до музеїв особисті речі Маркіяна. Громадянин Сполучених Штатів, але навіть він знайшов собі сили і бажання стати на захист країни, що виявилось не під силу, в принципі, багатьом нашим чоловікам. Була настільки сильна ідеологія у цих людей, які першими пішли захищати Україну, що, може, той, хто й не вірив, але він настільки влився серед своїх побратимів, що його сприймали не як дивакувату людину, а як людину, яка сміливо зробила свій власний такий вибір. Виставку «Нью-Йорк Іловайськ» першими побачили кияни, далі вона поїхала на історичну батьківщину родини Паславських. У Тернопіль третім став Дніпро. Організатори обіцяють її розширяти і вже ведуть перемовини про створення експозиції про Василя Сліпака, історія якого перегукується з історією Марка Паславського. Руслана Козиряцька, Макс Бедріченко. Новини на Д1.